У приміщенні Бородянської селищної ради чекають початку сесії місцеві жителі. Більшість цих людей працює на місцевому ринку. З різних боків їх оточили правоохоронці, які уважно стежать за розвитком подій. Як виявилось пізніше, не дарма. Сесію розпочинають із виступу активіста Романа Шнуренка. Він вкотре нагадує депутатам про незаконні дії на місцевому ринку. Що громада не проти нормальної цивілізованої реконструкції, а не так, як у людей над головами. Суботній день є відео, в Ютубі його всі бачили, в Фейсбуці бачили. Є відео, що літає стріла крана над людськими головами з будівельними матеріалами. Це нормально. А чому серед ночі ведуться будівельні роботи? Заливається бетоном, вигружаються бетонні блоки в вихідний день. Навмисно це так робиться, поліція на це не реагує. Після виступу Романа Шнуренко до присутніх звертається депутатка від «Нових облич» Ірина Захарченко. Вона відразу пропонує внести до порядку денного питання щодо продовження на півроку договору оренди землі своєму колезі по політичній партії та директору ТЦ «Бородянка» Роману Дяченку. Прошу внести до протоколу проєкт рішення ДДЮ. Нагадаю, що тиждень тому бородянський селищний голова Олександр Сахарук запевняв громаду, продовження договору оренди землі на сесії розглядати не будуть. Не на 30-те в порядку денному цього питання немає. Так, термін дії закінчиться 31 березня. Однак пан Сахарук цього разу на сесії взагалі не з'явився. Офіційна причина – поїхав у відрядження. Тим часом секретар селищної ради Георгій Єрко вже ставить питання на голосування. За 18 рішення прийнято. Такі дії депутатів місцевих підприємців дуже засмутили та обурили. Немає слів, тому що немає. Ми вибрали цих депутатів, які будуть разом з громадою. Нас ніхто не підтримує, не чує, не бачить. Що нам робити? Люди добрі, поможіть. Зеленський, ми тебе просимо, ми за тебе голосували. Поможи, пожалуйста, людям, щоб остались робочі місця. У нас пенсії, у людей діти учаться. Надо людям гроші, вони нас усіх уничтожають. Люди вирішили перекривати дорогу з метою звернути увагу всього селища на важливість цієї проблеми. Ганьба! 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 Нам вже були погрози. Якщо ми не йдемо за нього, значить ми свої робочі місця просто втрачаємо. Всі ці люди сьогодні, які були, вони остануться без роботи. А ми хочемо тільки одного – хочемо працювати. Поряд із підприємцями знову стоять поліцейські. Сюди прийшов навіть начальник Бородянського відділу поліції Олександр Бондар. Запитуємо, для чого вони тут. Недопущення порушень публічної безпеки. Було повідомлення про те, що буде проводитися сесія, і тому ми знаходимося тут. Минулого разу ми були на сесії, так багато поліції. Наступного разу не було повідомлення від селищної ради, що буде проводитися сесія. Натомість депутат-підприємець Роман Дяченко задоволений рішенням своїх колег. Розповідає, через 6 місяців буде повністю реконструйований ринок із усіма торговельними місцями. Не будівництво, а реконструкція саме ринку. Не 9-поверхівок, не ресторанів, нічого. А саме ринку. Люди залишаться торгувати в період реконструкції, так як буде перша черга, потім вони перейдуть в нові приміщення, приберуться, звільниться територія, на другу чергу зробиться друга черга будівництва і вони розподіляться продукти зліва, речі справа. На засіданні був присутній Максим Петльований, помічник народної депутатки Ольги Василевської-Смаглюк. Каже, цього разу усі вчергово переконалися у тому, що бородянська влада не здатна чути людей. Депутати, попри волю людей, попри заклики народного депутата, попри позицію голови селищної ради, приймають рішення абсолютно на власний розсуд, абсолютно на рішення, які спрямовані на забезпечення конкретних інтересів конкретного депутата, свого колеги селищної ради. І це вкотре засвідчує, що, скоріше за все, Бородянка потребує оновлення в плані депутатського корпусу і, очевидно, перевиборів як таких. За словами Максима Петльованого, для розв'язання цієї проблеми селищний голова має не підписувати дане рішення, а відправити його на доопрацювання. Є ще один шлях – скасування цього питання у судовому порядку. За словами помічника народної депутатки, Ольга Василевська-Смаглюк буде застосовувати усі законні можливості, щоб таке свавілля було припинене. Нині розпочато процедуру скасування декларації на початок будівництва, яка була отримана незаконно. Марія Марчук, Олександр Кравчук. Інформаційна агенція «Погляд».